Бездомне маленьке кошеня кілька днів тому упало у цю двометрову трубу, і вибратися самотужки звідти не могло. Уже протягом двох днів із цієї кількаметрової труби не можуть визволити малесеньке кошеня. Саме воно звідти вилізти не в змозі, а рятувальники поки безсилі. Пані Ольга дві ночі підряд не могла спати через плач кошеняти. Дві ночі. Крик був такий, крик дійсно допомоги. Це не просто котенок голодний, а іменно крик допомоги. І сьогодні утром я вже не змогла, тому що крик був уже останній. Думаю, що був останній. Я говорю, якщо він вижив, то це добре. Якщо не вижив, думала, собаки його розірвали. Але оказалось ще хуже. Він попав от в цю злощасну трубу. Жінка одразу викликала рятувальників. Ті, оглянувши місце події, запевнили – вихід тільки один – розрізати залізну трубу. Однак не усе так просто. Власниця саду спочатку довго не дозволяла це зробити, адже на трубі тримався її виноград. Через кілька годин сперечань рятувальники дійшли консенсусу із власницею саду. Вирішили повністю трубу не зрізати, а вирізати у ній отвір. Тепер залишилося тільки витягнути бідне кошеня зі злощасної труби. Трохи зусиль, і рятувальникам це таки вдається. О, Господи! Тягнути його, витягнути. Зараз клей. А ну дайте мені перчатку. Ну, бачите, ви не хотіли. Протягом кількох годин намагалася визволити маленьке бідне кошеня. І ось він, герой нашого сюжету, герой нашої історії. Окрім чергової групи ДПРЧ-17, на допомогу виїхали спеціалісти із Центру контролю за тваринами. Інспектор каже, такі історії трапляються часто. Головне – це людяність і бажання допомогти. Раз у місяць приходиться когось діставати із колектора каналізаційного, якусь собачку, кішку і так далі. Рятувальники взагалі молодці, вони завжди відкликаються на всі такі випадки, постійно виїжджають, от вони не дивляться на то, тварина то чи людина. Ну, чесно кажучи, вони працюють на 12 балів. Дякую рятувальникам і жінка, яка звернулася по допомогу до нашого каналу. Вона ж найбільше і боролася за життя котика. У каждого є серце, большое серце. Ми искали любые средства для того, чтобы его освободить. Сейчас он уже освободился. И это действительно сделали люди с большими сердцами. Пані Ольга переконує, бездомного котика вона прихистить, відмиє та нагодує. Саме ця жінка дала тваринці друге життя.